Шановні пані та панове, підробляють тіло зображення навмисно? Нас навмисно обманюють суспільно-правові ЗМІ? Для цих питань я вас сердечно вітаю на Кля ТВ. Сьогодні на підставі фактів може бути доведено, що суспільно-правові телеканали в багатьох випадках транслювали підроблені картини. Ці факти ви можете перевірити самі за допомогою джерел, зазначених в кінці передачі. Один приклад. 29 травня канали «Тагішау» і «Хойте» послали підроблені зображення з бою вертольота, нібито скоєним так званими сепаратистами на Україні. Але показане відео було доказово знято в Сирії і було супроводжено в новинах дивним коментарем. Ці знімки цілком, ймовірно, показують військовий вертоліт, який сьогодні збили сепаратисти. Я вже не раз тут спритно працюють з інформацією у формі можливості, яка в супровіді зі знімками залишається в голові збитого з пантелику глядача як непорушний факт. За допомогою такої пропаганди брехні, істина навмисно спотворюється, і глядачу вселяють неправдиву картину. Німецький телеканал ARD після розкриття обману ввічливо вибачився на своєму інтернет-сайті зі словами: «Знімки були, очевидно, кимось цілеспрямовано маніпульовані». Зріла людина навряд чи зможе обійти висновок, що суспільно-правове телебачення цілеспрямовано прибігає тут до юридичних трюків, що при навмисному і свідомому обмані глядачів можливою формою викладу юридично застрахуватися. Але справжня мета була тим самим все ж досягнута. За допомогою помилково-хибних знімків поселити в уми людей образ ворога в особі російського терориста-гвалтівника. Шановні пані та панове, передавайте це далі. Доброго вам вечора.